Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся, наші любителі глядачі. В ефірі програма «Доброго ранку, Черкащина» і ми її ведучі Володимир Левченко та Діна Євсєєва. Друзі, всім привіт! Настав ще один бадьорий цікавий день. Сьогодні 28 лютого. Завершується наш зимовий сезон. Але знаєш, Вова, я так дивлюсь на погоду, якось зима не зовсім не відпускає. Не хоче вона з нами прощатися. Погоджусь з тобою, Діна, ти знаєш, і вся річ у тому, що, мабуть, зима просто забула, що настала вже весна. Але сьогодні 28 лютого, я думаю, що все ще може виправитися. Ти думаєш, так? Ну, будемо чекати, щоб вона вже пішла, і нарешті наставала весна. Але, окрім того, що ми будемо прощатися з зимою, у нас ще буде такий досить спортивний ефір, так? Ми будемо розповідати вам, друзі, про досягнення черкасів у сфері танців. І будемо говорити про один дуже цікавий турнір, який відбудеться цими вихідними у нашому місті. Тож дочекайтеся. Так, і окрім того, сьогодні ще ми поспілкуємося з нашими черкаськими пауерліфтерами, які щойно повернулися із змагань. Поговоримо з ними про їхні здобутки і дізнаємося про їхні плани щодо чемпіонату України. Вова, я ось так бачу, спортсмени, олімпіадники, я не знаю, танцюристи, тому подібне. Тобто, бачите, друзі, одразу видно, що цей сценарій готував Вова. Так, і ще окрім того, ми згадаємо сьогодні і про бокс, про турнір боїв без правил, про перемогу наших черкащан на цьому турнірі. Будемо говорити саме про це. Тобто, все буде в нас на лінії спорту. Ну, зрозуміло, все буде якесь таке чоловіче, так? Ні, ти знаєш, саме танцівники будуть це, дівчата. Зрозуміло, ну, Вова, досить нас вже інтригувати, давай налаштовуй на спортивну хвилю. Погоджуюсь з тобою, тож далі рубрика «Руханка», яка нас зарядить справді спортивною енергією. Розпочинаємо ще один драйвовий день разом з програмою «Доброго ранку, Черкащина» і рубрикою «Енергія здоров'я». І настав час зарядки. В цьому нам сьогодні знову допомагає Юлія Стрижак. Привіт! Привіт! От, знову що ж таки, так. Теж почнемо з основних вправ. Для цього нам підійде будь-яке чи ліжко, чи стілець, чи диван. От, знову ж таки, починаємо з основного. Вправи, в яких працює якомога більша кількість груп м'язів. Починаємо з пресу. Лягаємо. Ноги згинаємо. Опускаємо поясницю, опускаємо руки. Зробили вдих, сильний підйом, видих, руки вгору. Вдих, мах, видих. Знову опускаємося, поясницю кладемо. Вирівнюємося, видих. Так варто повторити разів 15-20. Так, є. Далі. Ми переходимо до вправи, в якій працюють м'язи рук, грудей. Стаємне віджимання. Теж для цього використовуємо підвищення, чи стілець, чи ліжко, чи диван. Зробили вдих і опускаємося. Опускаємо весь корпус. Так теж варто повторити 10-15 разів. От, і далі виконуємо в цьому ж положенні вправу, в якій теж задіюються м'язи живота. Зробили вдих і по черзі підтягуємо одну іншу ногу. Тут можна вже більш пришвидшити темп. Варто 20 разів на кожну ногу. В сумі 40. Прес напружуємо, тягуємо. Швидше. От, далі знову переходимо до вправи на трицепс. Так. Тут можемо, як ти розумієш, ставати у форму будь-який чи то диван. Так, да, будь-яке підвищення. Теж 10-15 разів опускаємося. Дих, рівнюємося, видих. Основне завдання наше – згинати лікті. Так. От, і далі ножки. Ножки, сідниці. Це дуже важливо, особливо для жінок, але для чоловіків також. Теж використовуємо це ж підвищення. Ставимо одну ногу. Додатково працюють м'язостабілізатори. Ми тримаємо наш корпус. Зробили вдих, згинаємо, опускаємося вниз, через коліно бачимо носок. Штовхаємо опорною ножкою, видих. Опускаємося вдих, вирівнюємося, видих. Так теж, 10-15 разів.
Ще раз. І на іншу ножку. Носочок трішки всередину. І видихаємо. Вдих, підйом, видих. І ще раз. Є. Цього, в принципі, достатньо. Так повторюємо 3-4 кола. Наскільки нас вистачить. Так, або наскільки вистачить. І обов'язково снідаємо, не забуваємо про сніданок. Дякую, Юрічка, за тренування. Будемо ще далі звертатися до тебе з такими ж самими розминками. Будь ласка. Нашим бажаю. Зажити з нами, мабуть, для вас дуже цікаво і так корисна інформація. Що ж, зарядилися ми спортивною енергією від рубрики нашої руханки. Тепер маємо налаштований такий на спортивний напрямок наш настрій. Ну і звичайно, що я побачив, що дуже багато наших з тобою колег почали хворіти. Так, розпочинається якийсь такий тотальний, так, тотально люди почали хворіти. Я вже боюся обніматися з людьми. Тому я сьогодні пропоную поговорити про ліки від цієї хвороби, а саме це апельсини. Тому що всі ми... Я думала про аптеки. Ні, аптека це, звичайно, добре, але все-таки говоримо про природні, тому що як ми всі звикли, що якщо хтось хворіє, приносимо апельсини. Адже вони, окрім того, що багаті вітаміном С, ще є й просто відмінними ліками. Дійсно, а до речі, Вова, чому якраз їх приносять хворим людям? Тому що у них вміститься саліцилова кислота, і вона дозволяє використовувати ось цю кислоту для зниження температури. Ось в чому. Тому замість того, щоб, наприклад, бігти в аптеку за звичною ацетилсаліциловою кислотою, її можна приготувати вдома. І, так би мовити, в домашніх умовах половинку апельсину розрізати на дрібні шматочки і залити 100 грамами кип'ячиною, але охолодженою до кімнатної температури води. І все, домашні ліки готові. Прекрасно, скажи це, і так просто, і корисно. Так. Ну, до речі, щодо ще одного такого цікавого рецепту, можу сказати, що взагалі, власне, апельсин, як і будь-який помаранчевий фрукт, володіє таким собі засобом антидепресантом. Тому, навіть якщо ви маєте такий поганий настрій, їмо апельсини, і все покращиться. Нічого собі. Так, ваш все доволі таки просто. Ну і окрім цього, він ще є також і хорошим заспокійливим. Як, власне, приготувати собі таке заспокійливе з апельсина? Беремо просто апельсин, 2 столові ложки і 2 столові ложки, власне, меліси. Це все заливаємо укропом на 15 хвилин під закритою кришкою і все. І маємо собі чудовий заспокійливий засіб. І не потрібно ніякої валер'янки і інших подібних засобів. Я бачу, Вова, що в нас скоро з'явиться нова рубрика замість Андрія Крижанівського. Це буде готуємо разом. Ліки готуємо. Погоджусь з тобою. Але, до речі, Вова, є невеличкі протипоказання для такої апельсинотерапії. Це вираз кашлунку і гастрит із підвищеною кислотністю. Тож будьте обережні. Сильно приїдати апельсини також не треба. Взагалі краще бути здоровими. Погоджусь з тобою, але ще допомагає здоровим це бути тим, хто харчується правильно і корисно. У цьому у нас є відмінний експерт Андрій Крижанівський, тож далі передаємо йому слово. Моє вітання усім глядачам. Ось промайнула масляна, масниця, як її ще називають, і ми вже вступили у Великий піст. Хтось, можливо, цього посту дотримується, хтось, можливо, не дотримується, але у будь-якому випадку ця страва, яку я хочу вам сьогодні запропонувати, буде цікава і тим, і іншим. Ми будемо готувати пісні пиріжки, і ці пиріжки у нас будуть з капустою. Що нам необхідно взяти для того, щоб приготувати ці пиріжки? Ну, безперечно, будемо готувати тісто, то ми для тіста беремо 2 склянки борошна. Точно таку саму склянку, півсклянки, я беру ще води і півсклянки олії. Крім цього, в тісто ми будемо додавати сіль. Це основні складники для цього тіста. Ну, а для начинки ми будемо готувати тушковану капусту. Одразу хочу сказати, можна використовувати квашену капусту, можна використовувати свіжу капусту білоголовкову, як вам буде більше подобатися. Крім капусти, ми будемо брати ще одну морковину, одну цибулину і за бажанням ви можете використовувати кмин, який надзвичайно смакує, власне, до тушкованої капусти. Ну, якщо я сказав одна морковина, одна цибулина, то капусти ми беремо приблизно десь 400-500 грам. Ну, коли ми виріжемо звідти качанчик, капусти стане приблизно так грам 300-350. Отже, що ми почнемо приготування? З того, що замісимо тісто. Для цього ми беремо миску.
В миску ми вливаємо воду і в цій воді розчиняємо сіль. Солі ми повинні взяти десь 1/3 чайної ложки. Сіль ми зараз розмішаємо. Коли вона розтане, ми додаємо сюди олію рафіновану. Сіль розтала, і тепер ми можемо замішувати тісто. Всипаємо склянку борошна, починаємо вимішувати, і потім додаємо решту борошна в процесі вимішування. Як ви бачите, ніяких розпушувачів ми не використовуємо, ні дріжджів, ні соди. В результаті цього вимішування ми повинні отримати гладеньке, гарно примішане тісто, яке повинно відставати і від стінок посуду, і від рук. Як ви бачите, це вже і відбувається. Ну, ось отаке тісто ми отримуємо. За рахунок того, що сюди входить досить немала кількість олії, ось воно так ніби злегка розривається, коли ми формуємо колобка. Оця олія нам дасть можливість приготувати такі смачненькі пиріжки. Як ви бачите, все готується надзвичайно просто. Тепер ми тісто відставимо в сторону, накриємо його серветкою або кришкою і приступимо до приготування начинки. Якщо ви використовуєте свіжу капусту, то в першу чергу ми повинні її пошаткувати тонкою соломкою. Ну, тепер ми сипаємо капусту в миску і вже можемо ставити розігріватися велику сковорідку або кастрюлю з потовщеним дном для того, щоб стушкувати цю капусту. Зазвичай я рекомендую, яким чином поступати. Капусту злегка підсолити і злегка пом'яти її, для того, щоб вона стала більш м'якою і злегка пустила сік. Тоді вона буде дуже гарно у нас смажитися і тушкуватися. Дехто бере шатковану капусту, доливає води і у такий спосіб її тушкує. Але мені не подобається той запах, який при цьому виділяється. Тобто я думаю, що у такий спосіб нам буде набагато краще її підсмажувати і потім тушкувати. Ну і безперечно ми беремо пару столових ложок олії для того, щоб цю капусту смажити і тушкувати. Поки буде смажитися капуста, ми підготуємо цибулю та моркву. Тепер ми потремо моркву на дрібненьку тертку. Можна її безперечно і порізати вручну. Але я знаю, що все рівно домогосподарки будуть терти на тертку, тому я і натираю на тертку. Цибулю можна нашаткувати тонесенькою соломкою, а можна порізати дрібними кубиками. Коли капуста трішки просяде і стане така напівпрозора, після цього ми вже можемо додавати сюди моркву, яку ми підготували, а також цибулю. І все це ми смажимо разом до м'якого стану. Деяким домогосподаркам подобається, коли капуста така злегка хрустка. Тобто фактично ступінь готовності цієї начинки можете визначати самі. Наскільки вона повинна бути м'якою чи хрусткою, це вже на ваші уподобання. Поки що ми не солимо, не перчимо, ми в першу чергу доводимо начинку до готовності, саме до тої, якої ви хочете. 5 хвилин ми обсмажуємо все разом, після цього обов'язково ми зменшуємо вогонь. Накриваємо все це кришкою, і вже під кришкою воно буде у нас тушкуватися. Для того, щоб використовувати капусту в начинку, ми повинні охолодити. І щоб прискорити цей процес, можемо розкласти її на дечку, або на невеличкий піднос, або на пласку велику тарілку. Розрівняти в один шар, вона буде набагато швидше охолоджуватися. Я от розрівняв її в такій тарілці. Тепер ми повертаємося до тіста, яке ми підготували. Воно постояло, клейкована борошна набухла, і ви бачите, що воно повністю еластичне, гладеньке і досить красиве. Тобто у нас досить красивий колобок утворюється. Тепер ми тісто повинні поділити на ось такі шматочки. Трішки крупніше, ніж волоський горіх. І з цих шматочків тіста ми будемо формувати наші пиріжечки.
Цікаво те, що пиріжки формуються не в такий спосіб, як ми звикли зліплювати у вигляді своєрідного такого вареника. Вони будуть формуватися трошки по-іншому. І, в принципі, цей момент цікавий формування, він і надзвичайно простий, і досить такий елегантний, скажімо так, в готовому вигляді наші вироби будуть надзвичайно красиві. Я беру качалку і кожний такий шматочок починаю розкачувати. Якщо раптом у вас тісто в процесі розкачування буде прилипати до дошки, то можете взяти невеличку кількість борошна, але не дуже багато, і приступити до розкачування. Розкачати ми повинні такий своєрідний овал. Тісто повинно бути тоненьке. Розкачуємо не круглу заготовочку, а овальну. Коли ми підготували ось такі, як я казав, вже овальні заготовки тоненькі, тепер ми з краю перекладаємо ложку капусти. Ось у такий спосіб. Закладаємо, загибаємо перший раз, потім складаємо бокові частинки до центру. Ну, формуємо так, як ми формуємо голубці. І скручуємо у вигляді ось такої трубочки. І перекладаємо на дечко, яке ми застелили пергаментом. В цей час я вже розігрів духовку до температури 200 градусів. І при цій температурі ми будемо наші пиріжки випікати протягом 20 хвилин. Перш ніж їх випікати, ми повинні їх змастити. Якщо ви постуєте, змащуємо олією. Якщо ви не постуєте, змастіть яйцями поверхню цих пиріжків, для того, щоб вони були ще красивіші після випікання. І вже після того, як ми їх змастили, можемо ставити в духовку. Ну і нагадую, що випікаємо при температурі 200 градусів протягом 20 хвилин. Що ж, прийшов той час, і ми можемо діставати пиріжки з духовки. Ну, ви бачите, що вони не досить рум'яні, тому що ми просто змащували олією. Якщо ми будемо змащувати їх яйцями, вони будуть набагато рум'яніші. До речі, тісто настільки делікатне і м'якеньке, що відчувається навіть пальцями, коли береш, воно дуже м'яке. І сподіваюся, що такий варіант приготування пиріжків для вас буде цікавий, тому що, як ви бачите, готується досить просто, недорого, і результат надзвичайно смачненький. Що ж, дякуємо нашому Андрію, як завжди, за смачний і корисний рецепт. Ми продовжимо далі наш ранковий ефір. І далі у нас наступна рубрика про цей день в історії. Так, сьогодні відзначається Всесвітній день рідкісних захворювань. І ось існує така думка, якщо зібрати всіх людей із рідкісними захворюваннями, наприклад, в одній країні, то вона б стала третьою за чисельністю населення країни на нашій планеті. Уявіть собі, скільки людей хворіє рідкісними захворюваннями. Ну, взагалі у світі налічується понад 7 тисяч різних видів рідкісних захворювань. Якщо говорити, власне, про відсоткове співвідношення тих, хто ними хворіє, то, наприклад, 30 мільйонів американців Сполучених Штатах Америки хворіють на саме такі рідкісні захворювання, що в відсотковому співвідношенні складає 10% всього населення Сполучених Штатів. Ну, це насправді доволі таки багато. Тому, якщо ж говорити про країну з таким високим рівнем розвитку, а що говорити про там африканські країни і так далі, це відсоток, звісно, що збільшується. Тому про це потрібно говорити і звертати на це увагу. Так, звідки взагалі взявся цей день? Ось Всесвітній день рідкісних захворювань виник у 2008 році і визначається він щорічно в останній день лютого. А взагалі основна мета такого відзначення – це для того, аби підвищити обізнаність широкої громадськості про якраз ось ці рідкісні захворювання і їх вплив на життя пацієнтів. Ну, до речі, цей же ж день, він взагалі спрямований на те, аби звернути увагу всіх людей на ось таку проблему. Бо кожен із науковців, власне, долучався до того, аби придумати різні ліки, різні препарати для того, аби ці рідкісні захворювання зникали. Або люди також шанували і пам'ятали про тих, хто хворіє цими хворобами. От, все це зроблено саме для того, аби цей день привернути увагу всієї аудиторії. Ну, і, звичайно, що немаленьку роль у цьому грають наші засоби масової інформації. Все з цього, насправді, і почалося саме у 2009-му. У році США підтримали цю власне подію і цей день зафіксували. У 2015 році його власне на законодавчому рівні.
Пенсільванії закріпили у штаті Огайо, а у 2016 році цей день став уже міжнародним. Саме тепер маємо 28 лютого як день рідкісних захворювань. Так, але будемо сподіватися, що, можливо, з роками все ж таки лікарі будуть знаходити якісь виходи, як люди можуть виліковуватися із цих хвороб і бути здоровими. Ти знаєш, Діна, я тисько, що навіть медицина прямує вперед, тому все-таки ми маємо більше шансів, аби цих рідкісних захворювань стало все менше. Так. Ну, а що ще цікавого сталося цього дня, знає наша колега Тетяна Зазуля, тож далі ми передаємо їй слово у наступній рубриці «Цей день в історії». Цей день запам'ятався такими подіями. 1066-й відкрилося Вестмінстерське аббатство. 1716-й почалась експедиція російського капітана Біловича-Черкеського на Каспій, в результаті якої було складено першу карту Каспійського моря. 1935-й американський вчений-хімік на ім'я Уоллес Х'юм Каротерс на базі центральної лабораторії компанії Дюпон-Денемур синтезував синтетичне волокно. Так був винайдений нейлон. 1953-й британці Джеймс Уотсон і Френсіс Крік з університету в Кембриджі оголосили, що вони визначили подвійну спіральну структуру ДНК – молекули, які містять гени людини. 1955-й відбулося урочисте відкриття залізниці Ханой-Пекін-Москва-Берлін. 1968-й – відкриття у місті Черкаси фінансового технікуму, нині Інститут банківської справи Національного банку України. 1971-й – у Ліхтенштеймі підтверджено законодавчу заборону жінкам брати участь у голосуванні на виборах. 1982-й – музей Геті в Малібу став найбагатшим музеєм світу. Цього дня він отримав більше 1 мільярда доларів, котрі заповів музею його засновник – нафтовий магнат Жан-Поль Геті. 1954-й – Майкл Джексон виграв майже всі нагороди Греммі – 8, чим установив своєрідний, досі неперевершений рекорд. Цього дня народилися 1533-й Мішель де Монтель, французький богослов, філософ, есеїст, мораліст та громадський діяч. 1812-й Бернольд Аурбах, німецький письменник. 1820-й Джон Теніел, відомий англійський художник, карикатурист. 1824-й Чарльз Блондер, французький акробат, який 30 червня 1859 року першим у світі пройшов по тросу над Ніагарським водоспадом. 1826-й Памфіл Юркевич, український філософ і педагог, автор філософії серця, вчення про людину як вільну, індивідуальну, конкретну і відповідальну істоту, народився у селі Ліпняве Черкаської області. 1886-й Макс Фасмер, німецький мовознавець, славіст, етимолог і лексикограф. 1887-й Сергій Борткевич, український композитор та піаніст. 1888-й Василь Чечвянський, гуморист, сатирик, співредактор і секретар журналу «Червоний перець», брат Остапа Вишні. 1889-й Павло Шандрук – видатний український військовий діяч, генерал Хорунжий армії УНР, голова Українського національного комітету. 1932-й Юрій Богатиков – український співак. 1938-й Степан Турчак – український диригент, перший постановник творів українських композиторів, зокрема опер «Мамає» і «Ярослав Мудрий». 1940-й Владислав Старков – один із організаторів і головний редактор тижневика «Аргументи і факти». 1942-й Діно Дзоф – італійський футболіст, тренер, володар рекорду сухої серії в міжнародних матчах збірних. 1979-й Андрій Несмачний – український футболіст, гравець клубу «Динамо». У червні 2011 року завершив футбольну кар'єру. Невдовзі став експертом програми про футбол на телеканалі 2+2. 1979-й Себастьєн Бурде – французький автогонщик, пілот «Формули-1». 1984-й Кароліна Куркова – чеська супермодель.
За православним календарем 28 лютого День Ангела відзначають Геннадій, Євсій, Єфросинія, Онисим, Пафнутій, Афанасій, Семен, Олексій, Опанас, Павло, Петро, Микола, Іван, Михайло, Арсеній та Софія. Дякуємо нашій колезі за підготовлену рубрику про цей день в історії. А нас настав час цікавих новин з інтернету, тому що незабаром будуть новини Черкащини. Так, і ми знайшли таку цікаву новину зі світу тварин, так би мовити. Ось американець за допомогою обіймів втішив величезного ведмедя, живого, справжнього. І ось запис на момент публікації новини вже набрав більше 2 мільйонів переглядів. Відео було опубліковано на каналі Нью-Йоркського центру допомоги осиротілим тваринам в мережі YouTube. Взагалі, як з'ясувалося, цей ведмідь просто захворів. До нього викликали ветеринара, але все одно ведмідь залишався таким засмученим, хмурим. А його власний власник вирішив його підбадьорити. Цього ж, власне, сміливця звати Джим Ковальчик, а ведмідя звати Джимбо. Дружать вони вже впродовж 23 років, тому стільки років ведмедю, стільки його знає і Джим. Тому, власне, підійти до нього і його так... Так, ну майже. Так, просто підійти, обняти і підтримати мило. Це було, власне, Джиму нескладно. Так, парк, де народився цей клишоногий ведмідь, закрився дуже швидко після його появи на світі. Тоді малюка прихистив, це ж якраз цей Джим Ковальчик. А зараз ведмідь Джимбо важить уже 680 кілограм. Уяви собі, був який здоровий друг. Півтонни м'яса, яке може на тебе навалитися. Півтонни... Хутра. Все можливо. Ні, не хутра. Я хотіла сказати, хорошої людини, тварини, не знаю. Ніжностей. Ось. І у 2015 році Ковальчик з дружиною відкрили Центр допомоги осиротілим тваринам. І зараз уже в ньому живуть 11 ведмедів. А ще там є і коні, і олені, і білки. Ну, коротше, мені здається, там класно. Так, але насправді, ти знаєш, я б насправді не наважився так би такого величезного ведмедя підійти і просто ось так, обняти мило, тому що ти розумієш, яка це сила природи, яка потім, ну, які... Може навалитися. Так, які щось, якщо не сподобається, то ти вже не будеш для неї другом. Тому це доволі таки страшно було б, ну, на мою думку. Погоджуюсь. We'll be right back.
ми переходимо далі, адже будемо говорити далі про погоду. Діно, як ти бачиш, вже у нас такі розпочались люті морози просто. Вони страшні. Справді вражають. Ми вже від них настільки відвикли, що для нас тепер мінус 10, мінус 15. Наскільки страшно, що... У нас не так страшно. Якщо ти читав новини, здається, в Астані мінус 50 було навіть замерзли тварини. Не бачив цієї новини? Ні, нічого собі, це вже... Це вже колапс цілий розпочинається. Ну, до речі, щодо нас, Діна, як ти взагалі готуєшся до того, аби не змерзнути при цій величезній температурі? Вова, я тобі скажу, готувалася я до того, аби не змерзнути, ще восени. Зараз вже я все ж таки налаштовую себе на те, що треба ховати подалі такі товсті ковдри. Але що мене взагалі гріє вдома? Вова, я так думаю, що всі пам'ятають, у мене живе вдома така пухнаста кішка. Я тепер ми її незабаром побачимо. Так, як її загнати під ковдру. Просто на вулиці, коли ось так холодає, вона тепер спить зі мною, спить під ковдрою, і вона звідти зовсім не вилазить, і мені це подобається, нехай ще буде холодно. Бачите, вона зрозуміла, де тепло в домі. Так, тепло біля господарки. Це правильно. Я думаю, що наші глядачі тепер також собі візьмуть таку пораду на замітку, але час дізнатися справжній прогноз погоди, або дізнатися, чи брати нам з собою котиків на роботу, аби вони нас грили також і там. Чи все-таки залишатися дома і не сувати свого носа на вулицю. Тож далі прогноз погоди на телеканалі РЕС. Прогноз погоди на 28 лютого. За прогнозом черкаських синоптиків, у середу 28 лютого температура повітря по області вночі від 10 до 15 градусів морозу, в день від 5 до 10 градусів нижче нуля. У Черкасах вночі слід очікувати від 12 до 14 градусів морозу, в день від 8 до 10 градусів з від'ємним показником. Хмарно, вночі сніг, в день невеликий, увечері місцями по області помірний сніг. Хуртовина на дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний від 9 до 14 метрів за секунду. Вночі пориви до 20 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми. Наступної доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря істотно не зміниться. За прогнозом синоптиків, перша хвиля негоди триватиме з 27 лютого до ранку 28-го і супроводжуватиметься снігом, хуртовиною, поривами вітру до 20 метрів за секунду, ожеледицею на дорогах. А друга пов'язана з більш потужним південним циклоном. Найбільшу негоду синоптики прогнозують вночі 1 березня. Сильний сніг у супроводі штормового вітру до 20 метрів за секунду, хуртовини і температури повітря до 13 градусів морозу. Негода отримуватиметься у найближчі 3 доби. Такі погодні умови ускладнять роботу підприємств та життєдіяльність населення. Дякую нашим колегам за прогноз погоди. Нагадаю, до програму «Доброго ранку, Черкащина». І настав час рубрики «Ранковий гість». Наші спортсмени із неолімпійських видів спорту вже мають свої перші здобутки, які саме дізнаємося зараз. Вітаємо нас у студії. Завітали до нас спортсмени представництва UPC Черкаси. Це Олександр Байда, їхній голова цього середку, головний тренер і командир цього загону спортсменів. Вітаю нас у студії. Олександр, скажіть, будь ласка, де ви вже встигли побувати у цьому спортивному сезоні? Зовсім із невеликим відпочинком новорічних свят ми встигли стартувати минулого тижня на відкритому чемпіонаті міста Харол з окремих вправ, таких як жим лежачі, станова тяга, підйом штанги на біцепс, екстремального жиму. І щойно приїхали з міста Житомир, куди нас запрошували, де теж наші атлети досить позитивно і результативно зайняли призові місця. Чи пропонуєте поговорити окремо про ці два турніри? Щодо Житомира, скільки осіб від Черкас їздило на ці змагання? Від Черкас представляли 6 осіб. Ось це переважно окремі вправи із жиму штанги лежачі Мутовкіна Людмила. Ось досить вдало стартувала. Також брала участь Стронська Тетяна. Також підйом штанги на біцепс у нас культивувався по змаганням. Губа Микола активно працював підйому штанги на біцепс. Ну і я, як керівник цього осередку, теж стартував, підтримуючи свою команду і в становій тязі,
в екстремальному жимі та підйому штанги на біцеп. Ще хотілося б згадати і Пономаренко Юлію, це початківець нашої федерації, але вона в 48-й категорії власної ваги досить активно справлялась у підйомі штанги на біцепс. Зрозуміло. Людмила, розповідай, як готувалася до цього чемпіонату? Адже взагалі відпочинок був доволі таки короткий. Так, процес відновлення був короткий, але ж нема коли відпочивати, тому працюємо далі. Попереду багато ще стартів, ось так вирішили. А чому, власне, обрали таку категорію, власне, і таку вправу виступати саме в ній? Ну, спробували щось нове. Раніше пробували станову тягу, зараз вирішили ще й в жимі пройтися. А є якісь відмінності, чи важко взагалі в новій категорії, в новій вправі? Ну, різне буває. На тренуваннях це одне, на помості це зовсім інше, і хвилювання, і різні моменти бувають, але ж ми не здаємося. Чи конкурентів у цьому, в цій вправі багато? Були конкуренти в Житомирі, ну, не дуже багато, але були конкуренти, так. А щодо взагалі рівня змагань, як ти і житомирські організатори? Сподобалось. Було дуже гостинно нас зустрічали в гарному залі, такі, ну, досить яскраві емоції, гарний зал. Все було, ну, на гарному рівні, достойному. Зрозуміло, дякую. Вітаємо тебе з перемогою. Дякую. Олександр, представте вашого ще одного нового гостя нашої студії, якого ми не бачили раніше. Це, як я розумію, також спортсмен, який змагався в яких категоріях? Губа Микола, досить активний, наполегливий спортсмен. Прогресує в різних вправах, а саме у підйомі штанги на біцепс. Микола виконав на чемпіонаті України майстра спорту з даної дисципліни. Зараз ми готуємось наполегливо до чемпіонату світу. Я думаю, він зовсім скоро виконає майстра спорту міжнародного класу з цієї дисципліни. Також активно працює в становій тязі. Ось в екстремальному жимі такий доволі наполегливий, цілеспрямований і результативний спортсмен. Микола, розповідай взагалі, як тобі цей спортивний сезон, який щойно розпочався? Сезон почався дуже вдало. Хотів спробувати себе в різних вправах. Підйом штани на біцепс, тяга, екстремальний жим. Тому вдало себе проявив, заробив золоті медалі. А щодо рівня змагань, чи сподобалось тобі? Тому що Житомир вже так про це заявляв активно. Як тобі? Ну, Житомир дуже класно нас зустріли. Було дуже багато суперників. Суперники були теж дуже підготовлені. Ну, нічого. Ми себе теж хорошо проявили. Незабаром у нас буде чемпіонат України з пауерліфтингу. Як до нього готуєшся? Ну, ще до даного чемпіонату майже 2 місяці. Ще час є приготуватися. В яких будеш категоріях виступати? Ну, планую станові тяги і підйом штанги на біцепс. Які твої найкращі результати, от, власне, твоїх таких фірмових вправах? Ну, це найкращий мій результат, це був підйом штанги на біцепс, я виповнив 80 кілограм підняв. Так, а в становій тязі, наприклад? Ну, на даний момент я виповнив кандидата в майстра спорту, це 210 кілограм. Нічого собі, Олександре, де ви берете таких спортсменів у нашому місті? Велика і плідна робота. Насамперед зацікавлюємо, мотивуємо, стимулюємо, ну і отримуємо за наші активні працьовиті дні ось таких наполегливих спортсменів. Що стосується Губи Миколи, дійсно в нього кращий результат, що він озвучив. Він виконав майстра спорту міжнародного класу, але на відповідних змаганнях рівень який не дозволяв присвоїти цей норматив. Це була так звана проходка до вирішальних стартів. Я думаю, що ми проявимо себе і закріпимо цей норматив з гідним результатом. Нічого собі. Тепер наступні змагання, які відбулися на цих вихідних, в якому місті вони були і що це було змагання? Значить, дещо хотів зробити уточнення. Минулих вихідних у нас були змагання у місті Харол, де теж спортсмени досить активно працювали, а щойно ми приїхали із міста Житомир. Із Житомира, от, де, скажімо, перший чемпіонат, але досить такий змістовний по своєму формату і досить жвавий по організаційному процесу. От, тому я як тренер-спортсмен, дійсно задоволений представниками UPC, саме пауерліфтингу та окремих вправ, і будемо прагнути до кращого.
А у вас є ще одне нове обличчя серед паралімпійців. Знайомте нас, хто це саме? Серед паралімпійців хочу представити студента Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Це Кукотін Олександр. Перший курс. Досить юний атлет, але прагне до результатів, до фізичного гарту. Ну і досить вдало себе проявляє на чемпіонатах. Ми вже побували і в місті Київ, от на відповідних кубках, чемпіонатах. Минулого тижня він вдало проявив себе, покращивши результат у жимі в місті Хорол. Ну і є у нас наміри наступного тижня поїхати до Умані, де він теж себе, я думаю, проявить на високому спортивному напрямку. Олександр, розповідай, чому саме обрав пауерліфтинг, чому саме цей вид спорту? Ну, мене заохотив мій тренер Олександр Байда. Я познайомився з ним саме в університеті. Ну і з нашим знайомством він заохотив мене до цього виду спорту. А в яких вправах тобі вдається показувати найкращі результати? Поки що я беру участь тільки у жимі штанги лежачі. Які ти найкращі результати зібрав? Мій найкращий результат був виконаний минулої суботи в місті Хорол. 50 кілограм. Нічого собі, ще таке запитання до тебе. Як тобі взагалі змагання, змагатися на помості серед таких атлетів? Мені подобається. Олександр, що можна сказати? Вже наступні ось старти скоро. Спортсмен вже показує такі результати. Так, наступні старти у нас зовсім скоро. Ось, але ми плідно до цього готуємось. Хочеться відмітити серед паралімпійців досить мотивований спортсмен, досить слухняно виконує вказівки тренера. Я думаю, що в подальшому ми будемо досконалюватись і представляти Черкащину на досить високому рівні. Серед паралімпійців, власне, я пам'ятаю, є ще один Антон. Я чи є у них вже тепер конкуренція між собою? Так, звісно, є у нас Антон Поляничко. Він тимчасово відновлюється, але зовсім скоро він теж проявлятиме себе в жимі штанги лежачі. Конкуренція – це досить добре, вона завжди має бути присутня. Ось тому є привід іти в зал, займатись і, звісно, перемагати як в житті, так і в спорті. Ви вже анонсували, що наступні змагання будуть в Умані. Що це буде за чемпіонат? Так, хочу відмітити, наступного тижня нас запрошують в місто Умань, де досить гарна організація. Хочеться відмітити представників таких, як Дробілко Олександр, ось, які досить вдало організовують ці чемпіонати. Ще у нас, Люда мені допоможе, Плотніков Сергій. Ось. Ну і наряду із атлетами, яких запрошують з різних куточків України, як і будь-які турніри, вони мають сенс, мають свій позитив і підтримку вболівальників. А де саме буде відбуватися це дійство, аби наші глядачі також змогли туди прийти, подивитися на це змагання сили, краси, м'язів людського тіла? Я думаю, що на базі відповідних КДУ США ще досить чітко невідомо місце, так як організація проходить в процесі. Але, я думаю, по приїзду будемо мати таку нагоду і сподівання, ви нас знову запросите, і ми це все розкажемо от, і про свої здобутки в цілому. Я пропоную зараз нашим глядачам переглянути сюжет із минулорічної підготовки власне представництва UPC до чемпіонату України. Як це саме відбувалося? Давайте подивимося просто зараз. В
переносимося до міста Києва. Саме тут сьогодні відбувається триб'ют сили, витримки та потужності. Як саме проходив чемпіонат України з пауерліфтингу, дивимося далі. Команда Черкащини на цьому Кубку України представила максимальну кількість учасників. Ніяка команда з України не привезла стільки учасників на турнір. Дуже приємно бачити черкащан у нас на Кубку України. І приємно бачити, що спортсмени прогресують і доволі такі високі результати показують. Черкащини, так би мовити, на тренуваннях викладається на повну. І, власне, вирішили спробувати себе в пауерліфтингу, так як це спорт сильних людей. Паляничко Антон продемонстрував хороший результат в джимі штанги лежачі серед паралімпійців у вагій категорії 82,5 кг з результатом 52,5 кг. В нашому активі 11 нагород за перше місце, 4 нагороди за друге місце і 1 нагорода за третє місце. Що ж, переглянули ще на сюжет, побачили, як виступають наші гості. Недарма я задавався тему чемпіонату України, тому що насправді вже незабаром, 20-22 квітня, якщо правильно, буде чемпіонат України. Олександр, як готуєтесь до нього? Готуємось досить активно. У нас є майстри спорту, які виконали дані нормативи в окремих вправах, це в становій тязі. Хочемо проявити себе в триборстві.
в пауерліфтингу і затвердити цей норматив саме у даній дисципліні. От, показавши, що є у нас сильні, міцні, наполегливі, які приїхали з міста Черкас, ну і прагнуть перемоги і гарних результатів. Минулорічна, власне, чемпіонат України видався тим, що ви представили найбільшу збірну серед числа представників UPC з регіонів. Цьогоріч скільки взагалі атлетів планується, власне, на чемпіонат України? Плануємо до 10-12 осіб. Це насамперед і в пауерліфтингу, в окремих вправах. Люди досить активно і підготовлені, і готуються далі. Тому будемо, я думаю, стартувати саме на чемпіонаті України, при цьому показавши гідні результати. Дякую вам, що завітали до нас на гостини. Бажаємо успіху, мотивації на найбільші здобутки, на лише золоті медалі і перемоги. Дякую, що завітали до нас на гостини. Нашим глядачам бажаю залишатися з нами. Маємо для вас безліч цікавої та корисної інформації. Зараз пропоную переглянути музичну перерву, після якої ми повернемося до нашої студії. Тож повертаємось в нашій студії після музичної перерви. Я нагадаю, що нещодавно у нас завершилася Олімпіада. Це були Олімпійські ігри, в яких Україна отримала 21-ту позицію з одною золотою медаллю. Але ми з Діною готували для вас таку цікаву рубрику, як «Слово дня». Дещо про неї призабули, але сьогодні, нагадаю, пропоную її повторити. Так. Тож, Діна, як буде Олімпіада різними країнами по-різному? Як різними мовами, так. Ну, насправді, Вова, там відмінність досить незначна. Ось, наприклад, вірменською звучить як «Олімпіада», польською «Олімпіада», схоже, ні? Шведською «Олімпіад», данською «Олімпел», здається, якось так. І арабською «Ен Олімпледо». Олімпледо. Олімпледо. Так, мені здається, що, в принципі, ми б зрозуміли, так? Так, погоджусь з тобою, ти знаєш, мабуть, ми б зрозуміли, як правильно говорити, але я пропоную ще такі декілька цікавих варіантів, як говорять наші брати-білоруси, вони кажуть «Олімпіада». Міняємо «о» на «а», на «а» і все, і ми говоримо білоруською. Йдемо далі. Італійською «Олімпіаде», потім японською «Олімпік», і турецькою «Олімпія». Ну, представники зараз конкурсу «Містер Олімпія» взялися за голову, тому що якщо ми говоримо просто «Олімпія», тепер турецькою ми говоримо «Олімпіада». От «Містер Олімпіада» звучить доволі таки дивно, але насправді це цікаво. Я пропоную далі нам з тобою частіше впроваджувати таку рубрику. І дізнаватися, як же ж звучають наші звичні слова різними мовами. Це досить таке цікаво.
А нам вже час рухатися далі. Пропоную ще дізнатися прогноз погоди від наших метеорологів, але звернути до народного календаря, який говорить, що сьогодні вшановується пам'ять апостола Онисима. І говорили, що якщо сьогодні танув сніг, то сінокіс обіцяв бути хорошим. На превеликий жаль, якщо вірити народному календарю, то сьогодні все-таки він показує, що сінокіс буде не дуже хорошим, адже сьогодні нас ще маємо мороз. Так, причому такий страшезний. А ще в данину вірили, що 28 лютого зима з весною починають боротьбу. І приказували, кому йти вперед, а кому назад вертатися. Ось так вони думали. А ще також говорили, якщо у лютому гукнеш, як у лютому гукнеш, так восени і відгукнеться. І за погодою цього дня могли передбачати погоду наступної осені. Я, якщо чесно, свого завжди сумніваюся, якось не довіряю трішки народному прогнозу, тому що як можна за одним днем дізнатися, яка погода буде протягом всієї осені? Ну і хто але взагалі знаєш, це запам'ятовує? Я тобі скажу так, що коли раніше, власне, ось сьогодні... Не було метеорологів? Можливо. Я хотів сказати про те, що якщо раніше власне закінчувалася ось так зима в цей день і розпочиналася весна відразу, то приблизно можна було зрозуміти. Але оскільки нас зараз зима так зміщується на весну, то вже, на жаль, народний прогноз не так діє, як раніше. Ось чому зима зміщується на весну, тобто холодів стає ніби більше, а літо на осінь чомусь взагалі не зміщується. Так, хоча це казали, це несправедливість. Оце вам, як ви розумієте, теплий період. Казали б, теплий період, а насправді глобальне потепління. Де ж воно? Насправді, як я розумію, починається глобальне похолодання, але зимою і весною. Десь з боку останися. Так, але насправді наші метеорологи справді знають правду, чому саме так відбувається і який прогноз погоди буде на сьогодні. Тож дивимось далі прогноз погоди. Прогноз погоди на 28 лютого. За прогнозом черкаських синоптиків, у середу 28 лютого температура повітря по області вночі від 10 до 15 градусів морозу, в день від 5 до 10 градусів нижче нуля. У Черкасах вночі слід очікувати від 12 до 14 градусів морозу, в день від 8 до 10 градусів з від'ємним показником. Хмарно, вночі сніг, в день невеликий, увечері місцями по області помірний сніг. Хуртовина на дорогах ожеледиться, вітер північно-східний від 9 до 14 метрів за секунду. Вночі пориви до 20 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми, наступної доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря істотно не зміниться. За прогнозом синоптиків, перша хвиля негоди триватиме з 27 лютого до ранку 28-го і супроводжуватиметься снігом, хуртовиною, поривами вітру до 20 метрів за секунду, ожеледицею на дорогах. А друга пов'язана з більш потужним південним циклоном. Найбільшу негоду синоптики прогнозують вночі 1 березня. Сильний сніг у супроводі штормового вітру до 20 метрів за секунду, хуртовини і температури повітря до 13 градусів морозу. Негода утримуватиметься у найближчі 3 доби. Такі погодні умови ускладнять роботу підприємств та життєдіяльність населення. Дякуємо нашим метеорологам за погоду. Нагадайте програму «Доброго ранку, Черкащина». Настав час рубрики «Ранковий їсть». Продовжуємо тему спортивного сезону. Сьогодні до нас на гостини завітали танцівники. Це, власне, представники колективу «Вікторія». Вітаємо нас на гостях. Доброго. Його очільник – це Вікторія Сухенко. Вона сьогодні розкаже про початки з цього спортивного сезону. Вікторія, розкажіть, де вже встигли побувати ваші вихованці цієї зими? Сезон у нас почався. Почався досить вдало, почався яскраво. Наші дітки цього року почали з того, що відвідали Кубок Європи, який проходить у Києві, і привезли дуже велику кількість нагород, чим я пишаюсь, тому що діти показали досить високий рівень. І якщо вважати, що з'їхалась майже вся Україна з усіх регіонів і дівчата і хлопці, вже навіть наші молодші зірочки заявили про себе. Ну, я думаю, що ми працюємо досить вдало, і ну, наші дітки мають натхнення, мають талант, і цей талант показують глядачам.
Які нагороди вдалося здобути? За перші, другі, треті місця? Ой, перші, другі, треті і в сольних, і в командних виступах. Тобто діти були дуже яскраві, дуже вдалі. І саме основна нагорода цього сезону, з якого ми почали, це церемонія нагороди «Золота відзнака», яка була у Харкові на початку лютого місяця. І 9 представників нашого колективу отримали ці нагороди. Ми рахували загалом на колектив, у нас 25 золотих відзнак. Це Франко Роман, це Сухенко Вікторія, це Матковська Вікторія. І, на жаль, не всі дітки, які до нас дійшли, Яремчук Дарина, і Кузьменко Аня, Мисана Ліна, я не буду перечисляти всіх, тому що всі дівчатка достойні. І та конкуренція, яка була, вона дуже сильна. І те, що вони вже, багато дітей з нашого колективу попали в номінації. Знаєте, як на Оскара? Три номінанта і вибирають одного. Так само, по такому ж принципу, у нас в асоціації йде нагородження талановитих дітей, що заохочує їх займатися танцями, розвиватися. І ну, це досить приємно. І ще я дуже рада тому, що наші малечі вже були і в номінантах, і вже навіть отримали. Шевченко Олександра цього року отримала свої перші дві золоті нагороди. Романовська Софійка – це дівчинка, яка 2010 року, це їй 8 рочків зараз, вона була і в номінантах, і вона отримала цю нагороду. Тобто у нас яскраві талановиті діти, які ну, досить таким сильним є наслідниками вже цих зірок, які вже не першу нагороду мають в своєму загалі. Це всі 25, це всі власне представники? Це тільки наш колектив, це тільки дітки нашого колективу. Роман, як я розуміла, один із представників цього нагородження. Ром, розкажи, як тобі отримувати таку медаль? Я займаюся вже танцями досить довго, 5-й рік пішов. І було дуже радісно на душі розуміти, що ти пройшов цей важкий шлях, отримав стільки нагород, але головна нагорода ще попереду. І коли тебе бачила вся асоціація, коли ти розумів, що ти найкращий в цій віковій категорії, було досить приємно. Ти єдиний хлопець в колективі, яке розуміє, чи ні? Я не єдиний хлопець в колективі, нас троє, здається. Всі ми досить добре дружимо, спілкуємось. Вітаємо тебе з цією відзнакою. Ще у нас є одна представниця, Вікторія Матковська. Розповідай, як тобі буде сягати таких вершин? Ну, взагалі, якщо взяти ту кількість своїх суперників, з якими ти танцюєш, і кожного разу тобі треба показати щось краще, тому що ти розумієш, що від цього це все і залежить, отримаєш ти цю золоту нагороду чи ні. Тому, коли все-таки я її отримала, я до останнього не знала, виграю я чи ні, але я була дуже сильно рада. В яких номінаціях ти змагалася? Це була номінація «Сучасний естрадний танець», і там я виграла цю нагороду. Серед конкурентів, які були те найсильніші, які було просто дихали в спину? Це дівчата з нашого колективу, тому я зрозуміла, що це внутрішня конкуренція. Так, це був дуже такий велика конкуренція, але я все-таки виграла цю. Вікторія, розкажіть, будь ласка, про ваших вихованців, потім ми ще з Вікторією молодшою поговоримо. Ну, я дуже рада, що в нас дійсно в основному складі досить сильна внутрішня конкуренція. Тобто, але ж і ще мене дуже радує, що дівчатка, вони суперниці лише на танцювальному майданчику, в житті вони всі досить добре дружать і доказують те, що в принципі ми можемо бути кращими, і це дуже мене радує. По поводу дівчат, з приводу дівчат, Одеса, Антарес, він донецький, але вони їздять до нас на змагання. Дуже сильні дівчата київські. Конкуренцію досить добру нам харківські команди і солісти складають. Зараз у нас весняний вітер майже за тиждень, і на сьогоднішній день уже категорія по 17-20 осіб у шоу-дисциплінах. Це джаз, це модерн, це контемпорарі, це вільна танцювальна категорія, сучасний естрадний танець. Ну, і я думаю, що мої дівчата ще раз будуть доводити, і ну, в сучасних танцях немає крапки, там завжди багато точі є. Я думаю, що
досить дуже конкуренція, дає змогу розвиватися і дає змогу ставати нашим танцюристам кращими. Буквально напередодні нашого ефіру із Угорщини так повернулася Вікторія Сухенко. Розповідай, як власне потрапила на цей турнір, що там відбувалося? Ну, взагалі, ми були в Києві на соревнованнях і на этом конкурсі вибирали двох чоловік, які приїдуть представляти Україну на цих соревнованнях в Венгрії, в Будапешті. І, виходить, я з Аней Кузьменко мы выиграли эту путевку и поехали в Венгрию на эти соревнования. Представники из каких стран были на этих соревнованиях? Ну, в основном там, это были венгерские соревнования, и мы с Аней из Украины вдвоем были только. А як ти взагалі рівень змагань, в яких категоріях ти брала участь? Тому що бачимо, що медалей тут не одна. Ну, взагалі рівень соревнований був достатньо хорошим, особливо в шоу-дисциплінах. Там было по 30 человек, по 40, и нам удалось зайти в финал и взять призовые места. Так, давайте порахуем. Тут у нас находится 3, 6, 8, так, 8 дипломов. За какие самые это дисциплины? Ну, это только Викины дипломы. Они не поехали к Ане сегодня показываться в школу учителям. На двоих девочек у нас 13 медалей. 13 медалей первого, второго и третьих мест. В двойках, где они вдвоем танцевали, они заняли все первые места. Это 3, на двоих 6 медалей. Вот. Ну и соль нам, в принципе, тоже достаточно хорошо выступили. То есть для двух человек 13 медалей – неплохое число, я думаю. Представники Угорщины там не дуже образовались, что вы приехали и забрали все? Ну, я думаю, было обидно. Ну, не просто так, я вам скажу, що ми записали представників Вікторія саме сьогодні, власне, напередодні ще одного цікавого дійства. Вікторія, у вас незабаром будуть змагання в Черкасах. Розкажіть, що це будуть за такі дійства? Так, да, це вже майже на протязі 20 років у місті Черкаси ми проводимо фестиваль сучасної хореографії. Цього року це всеукраїнські змагання і всеукраїнський фестиваль сучасної хореографії «Весняний вітер», в рамках якого ми проводимо Кубок Мера. Це вже не перший рік. Міський голова і наші можновладці підтримують наш фестиваль, і ми дуже вдячні їм за це, тому що на сьогоднішній день вже по реєстрації майже 3 тисячі учасників. Це майже 30 осіб, запрошених гостей на суддівство. Це будуть досить відомі у сферах хореографії, культури і наші черкаські митці, і з усієї України, і топові представники молоді нашої хореографічної, це фіналісти танцюють всі. Ми хочемо, щоб наших дітей, журі майже буде незалежне все. Тобто люди, які будуть сидіти в журі, у них своїх дітей на фестивалі не буде. Ну, в турнірі, звичайно, вже будуть, але фестиваль мені дуже приємно тим, що 10 чоловік, це буде незалежне суддівство, що люди запрошені, і мені дуже буде цікаво подивитися, як вони будуть, як сподобаються їм наші виконавці. Тому що, ще раз повторюсь, на сьогоднішній день дуже багата кількість заявних учасників. Географія дуже широка. Це і Одесита, це і Харків, це і Дніпропетровськ, це і Київ, і наша область представлена дуже багатьма колективами, що мені приємно. Ну, Черкаси дуже танцювальне місто, тому Черкаси представляють майже всі черкаські колективи, які в нас є. І молодь піднімається, і вже знані колективи. Ну, я маю надію, що наш фестиваль таки процвітає, тому що нас підтримують. 3 тисячі учасників, 30 суднів. Коли саме це буде? Це буде 3-4 березня у Палаці спорту «Будівельник». Традиційно, тому що, на жаль, зараз більшої площадки, ніж Палац спорту, і більш комфортабельної для таких змагань у нас в місті немає. Тому Палац спорту, його директор Світлана Анатоліївна, весь час падає в обморок, коли ми до неї заходимо. Але кожного року ми дуже вдячні за те, що вона нас кожного року гостинно приймає у своїй оселі.
А в яких саме категоріях, які саме це будуть типи танців, які будуть змагатися учасники? Майже 15 танцювальних стилів буде представлено. Це диско, диско-слоу, джаз, модерн, хіп-хоп, хаос, денс-хол. Тобто від стилів уже давніх і знаних до тих стилів, які зараз майже вірвалися в українську сферу танцювальну. Це вок, це вайкінг, це денс-хол. І дітки будуть від малечі до великих. Самому маленькому учаснику 3 роки буде. Да, наші колективи дуже добре. Я завжди кажу, що у нас в Черкащині дуже талановиті керівники колективів. І виставляють діток маленьких 3-5 років. Формейшени. Декотрі в 3 роки ще погано ходять, а тут вже діти танцюють. Тобто, велика шана, вдячність цим керівникам, і я дуже рада, що вони підтримують наш фестиваль. Вже понад 20 років так відбувається цей турнір. Який вже у нього такий рівень взагалі в Україні? Він входить в топ найкращих? Да. Ми вважаємося одним із стабільних турнірів, на які підтримують досить великі і знані колективи, на які приїжджають топові виконавці, щоб змагатися в рейтингу за звання, тобто цей турнір він іде рейтинговий, і вигравши на цьому турнірі, досить велика кількість балів іде в рейтинг, і дітки зможуть отримати свої відзнаки. І, як завжди, це великий кубок мера як нагорода, багато медалей, багато кубків, і, звичайно, у вікових категоріях дорослі ми, як завжди, даємо грошові призи для того, щоб заохотити нашу молодь займатися, щоб їм було цікаво. Ви казали, що ви судді і представники, і станцюють всі. Хто це саме, якщо можна такий невеликий секрет привідкрити завісу? Так, я дуже рада буду на Черкащині вітати Богдана Урхова. Я минулого року на «Танцюйці 9» була на прямих ефірах, і я скажу чесно, цей хлопець для мене був переможцем. Він мені дуже сподобався, і ми з ним потім спілкувалися ще на фестивалях, і досить органічна особистість, як танцівник і як людина, яка представляє нові тенденції в хореографії, і мені буде дуже приємно. Він буде працювати з конкурсантами на майстер-класах, і на наступний день він буде сидіти у журі, у складі журі, оцінювачі наших дітей. А нині Черкаси в Україні з такою кількістю нагород і таким фестивалем є першим місцем танцювальним чи ні? Ні, досить багато організаторів, які зараз у нас наприкінці танцювального сезону у Києві проходив Кубок України «Life is Dance». І на ньому було майже 5000, туди з'їхались уже всі. І це статусний, це досить, він міжнародний фестиваль. Ми не беремо собі статус міжнародного, тому що більше потрібно, у нас не досить в Черкасах інфраструктура розвинена для цього. Ні готельна, зараз досить важко розселюють і учасників, і судді, і всіх. А ми взяли собі статус, це український, це досить приємно, це статусно, і ми б змогли. Але нам треба трошки можливостей. Зрозуміло, ще таке запитання щодо цього турніру. Після нього, куди саме завітають представники колективу «Вікторія»? Які це будуть наступні змагання вже після весняного літа? Так, у нас вони будуть. Це Дніпропетровськ буде, чемпіонат України. І там досить плідний календар, але ми будемо готуватися, у нас зараз основною після весняного вітря – це наш мюзикл, який ми плануємо закінчити танцювальний сезон цього року. Колектив буде, тобто максимально зусилля у нас буде в мюзикл. І паралельно ми вже будемо десь їздити. І, звичайно, це чемпіонат світу, і колектив ще планує відвідати Грузію. Влітку, там великий фестиваль, на який запрошено і на який відвідують майже 13 країн, і з ближнього зарубіжжя, і з дальнього, і ми хочемо спробувати свої сили ще там. Нас там ще не було. Чемпіонат світу, якого саме буде відбуватися? Наприкінці травня місяця, як завжди, і цього року він буде у Хорватії, у чарівному місті Пула. Вже не перший раз там проводяться чемпіонати світу, і мої топові діти цього року, я маю надію, відвідають цей чемпіонат світу, тому що наступного року це все 11-класники, і їм буде трошки не до чемпіонату світу, і тому це буде для них, мабуть, останній чемпіонат світу, тому я думаю, що все, що ми зможемо там забрати, ми заберемо. Як я розумію, цього року вони будуть відстоювати свої звання чемпіонів світу. Так, так, так.
тому що далі вже дітки виростають, і їм потрібно рухатись далі. І я думаю, що вони будуть розлітатися трошки в інші місця, але це життя, так повинно бути. Вікторія, в чому секрет підготовки ось саме чемпіонів світу? Завжди переможці, завжди золоті медалісти. В чому секрет цієї підготовки? Вони повинні вірити в те, що немає нічого неможливого, що це просто як факт вже здійснений. І якщо вони внутрішня цілеспрямованість, внутрішня віра в себе, вона є, це навіть видно по дитині, коли вона виходить на танцювальний майданчик, це я вам як суддя кажу. Виходить дитина, і по дітях я вже можу сказати, що він з себе, як він виходить, як він тримається. Оця внутрішня усвідомленість того, що я можу, я тут не просто так стою, я вийшов для того, щоб забрати це перше місце. Ну, це психологія, вона завжди працює. Дякую вам, що завітали нас на гостини. Наших глядачів ми запрошуємо 3-4 березня на танцювальний фестиваль «Весняний вітер». Відбудеться він у спортивному комплексі «Будівельник». Завітайте, побачите більше ніж 3 тисячі учасників, 30 суддів, і вони будуть змагатися власне у цьому фестивалі. Відвідайте, буде дуже цікаво. Бажаємо вам лише успіхів і нових перемог. Дякую. Нашим глядачам бажаю залишатися з нами. Зустрінемось після невеличкої музичної перерви. Що ж, відпочиваємо під час музичної перерви і час переходити далі по нашій програмі. До речі, з Діном, щодо танців, взагалі, які види танців ти знаєш? Ой, ну зараз, напевно, всі не згадаю, чомусь мені одразу спала на думку сальса. Так, такий якийсь танець в парах, так. А, балет, напевно, так, хіп-хоп для чоловіків і брейк-денс.
Ну все. Найкращі представники танцюють, власне, таких дещо сучасних видах танців. А це не сучасні вже? Ні, це вже, знаєш, це класичні. А є такі, як диско-слоу, диско-сланс там і так далі. Вони такі доволі складні, так. Але саме представники нашого з тобою міста, вони черкаси, вони здобувають цьому перемоги. Ух ти, то в нас таке продвинуте місто. Так, я тобі скажу, навіть одне із найтанцювальніших в Україні і світі. Тому що ми приїжджали, ми бачимо наші гості, приїхали в Угорщину, забрали всі золоті медалі і поїхали. Угу. І угорці за це на них образилися. Ну, приїхали українці, забрали все і поїхали. Ну, взагалі, ми вміємо перемагати. Ну, не на Олімпіаді, так в танцях. Мені видалася можливість побувати на вечері боїв без правил. Це ММА про Україн. Дуже доволі таки цікаве дійство було, тому це було неймовірно. Вова, а що ти там, що взагалі ти там бачив? Можливо, якихось цікавих людей зустрічав? А взагалі вечір ММА про Україн – це така була подія, на якій, по-перше, відірвемося до чевіти. Я зустрів нашу з тобою колегу там, нічого, Дмитра Зборовського, який ходив київськими вулицями і завітав, власне, також на цей турнір. А на якому були найкращі... Приємна зустріч. Так. На якому були взагалі найкращі бійці і України, і Європи, були бійці, власне, із Південної Америки. Всі вони приїхали сюди, бо позмагатися за титул ММА про Україн, кожен у своїй ваговій категорії. Угу. Але на черкасах є все-таки представники, які, власне, не мають правила у своїх боях. Це представники джиу-джитсу. Тож далі я пропоную завітати до них в зал і спробувати на собі всі прийоми, які має цей вид спорту. Скажу, по-перше, це дуже-дуже боляче. Тож далі рубрика «Енергія здоров'я». З вами, як завжди, в цій порі рубрика «Енергія здоров'я». І сьогодні не буде тяжкого брязкоту заліза чи там штанг, але сьогодні буде тренування із джиу-джитсу. Допоможуть нам в цьому тренер Володимир та Андрій. Андрій, розповідай, що сьогодні буде? Сьогодні покажемо, так сказать, базу джиу-джитсу, то, с чего мы начинаем, то, от чего оно работает. То есть тот минимум, с которого начнем, и он будет работать, все будет хорошо. Мы покажем. Покажемо одну із святок, яку потім будемо по ходу розбирати вже по частям. Давай, вам покажемо. Затягуємо так. Удушаючи. Перший варіант защити. Контрприйом. Очередна защита. Базовий армбар. Защита от армбара, выход на удушку треугольник, который все и закончится. Итак, пугак. Она затащить человека в пугак. Он здесь либо затащить защиту вниз, внизу. Сверху нам не нужен, он нас может бить, нам надо вниз. Первое, да, когда мы боремся, что мы хватаем? Мы хватаем воротник и хватаем какую-то руку, лучше локоть, да, человек будет сгибаться. Дальше мы ставим ногу. Ставим ногу под ту руку, которая наша защищена. Под эту. Эта рука не может ногу схватить. Если я поставлю под эту, он просто заберет мою ногу. Либо выйдет. Приклонит, да, вот. Мы вставляем. Все очень просто. Вставляем. И подсаживаю. Я не падаю, а подсаживаюсь под него. Вот он. Практически натягиваю. Соскальзываем. Все держим. Все руки мы держим. Руки. Обязательно держим отворот. Это наше основное оружие. И вот отворот. Если есть куртка, мы ее используем. Мы ее душим и тому подобное. Если нет, мы работаем собственным телом. Так. Итак. Раз. Два, три. Рука отжимает. Вторая рука до этикетки идет. Вперед до этикетки. Да. Когда голова прижата. Почему? Чтобы было очень легко. Теперь вторая рука отжимает и лезет за вторым воротником. Практически туда же. Чем глубже, тем лучше. После этого я разворачиваюсь и аккуратно себе
Шишине, не передавай. Если здесь даже у меня не получается к себе, мне можно просто кистями работать. Вот так. Все вроде бы. Пошла у меня первая удушка. Почему это как шахматы? Здесь, если ты пропустил, ты проиграл. Если ты закондрил, человек будет атаковать как-то по-другому. И это все, пока кто-то не ошибится. Обычно человек знает, что я сюда буду лезть. Если вот это для меня уже сигнал, что у меня будут души. Поэтому я, как правило, будет либо блокировать, чтобы он туда поднес, уже не забыл. Чтобы эту ручку я не засунул. Да. Недолго думая, я разворачиваюсь красиво и беру его сюда вверх. За ткань, которая выступает. Так. И потом разворачиваюсь обратно в крест. Ровно к нему. И все то же самое повторяется. Он знает, что я буду, он блокирует руку. Что я делаю? Ставлю колено. На бедро. У нас все работает с бедрами. Развернулся. Взял, развернулся. Там же здесь бедра зашли. Если почему так, потому что если он давит на руку, здесь я не войду. Я могу только по кругу. По кругу взять. Раз. Сюда. Итак, защита от удушения. Человек знает, если его душат. Да. Раз. Когда я вижу, что идет, я опоздал. Самое простое. Натянул, встал, вырвал и быстро сел, чтобы находиться здесь, в защите. Чтобы он не мог меня притянуть. Моя цель – сидеть ровно, для начала. Общая цель – выйти отсюда и быть сверху. В свою очередь, я буду опять же атаковать его на его. Раз. Я вижу, опоздал, мне надо выйти. Он делает амбар. Это амбар. Первое. Если он и здесь успевает защищаться. Если я защищаюсь. Вынимаю эту руку, я делаю так называемую удушку треугольник, с которой выйти уже практически невозможно. Бери под руку или под ногу. И под ногу. Вот. Все. Этой удушкой треугольником. Это визитная карточка джиу-джитсу. Да. Вийшло, як бачите, я лишився здоровий, тож думаю, що джиу-джитсу стане і вам в нагоді. Андрій, що можна вважати наших глядачам? Предлагаю оторватися від комп'ютерів, телевізорів і щось, всього того, що держить вас вдома, прийти в зал, почати, спробувати і даю гарантію, ви влюбите себе від спорту, і він вам пригодиться. Що ж, ось такий він спорт джиу-джитсу. Ну, але все-таки я пропоную повернутися до вечора MMA Pro Ukraine. Взагалі, Діна, кого з українських боксерів ти знаєш? Ну, Вова, найперше, кого я знаю з українських боксерів, це, звичайно, братів Кличків. У мене навіть фотка з ними є. Ось, тому я ось люблю їх, ну, і таке інше. Ну, і ще ось нещодавно точилася розмова на рахунок Усіка, так? Якось обговорили, якісь в нього бої були. Ну, якщо чесно, я ось дівчинка дуже далека від цього, просто десь там краєм вуха чула про це. Але ти знаєш, що один із черкащан також має відношення до компанії братів Кличків. Саме це Мішико Буселі, він представляє К2 Promotion. І на вечері MMA Pro Ukraine він, власне, змагався за титул чемпіона України. Якщо взагалі говорити про результати, уяви собі, Мішаков пройшло 18 боїв, в яких всі підряд він здобуває перемоги. Нічого він немає ні жодної поразки, і 12 цих боїв він здобуває дострокову перемогу. Я бачу, я пророкую йому велике майбутнє. Погоджуюсь з тобою, власне, Мішико здобув свій титул чемпіона України. Це був один із найважчих боїв його історії. Я скажу, що весь зал просто вболівав за нашого черкащанина. Де з'їхалися всі відомі взагалі особистості черкаського боксу. Всі вболівали за нього, тому весь концертний хол в Києві просто взривався криками «Мішико Черкаси, Мішико Черкаси». І, власне, і це йому допомогло здобути титул. Як саме це відбувалося і що про це думає сам Мішико, дивимося далі в наступному сюжеті. Вечір 24 лютого запам'ятався всім любителям боксу. До Києва з'їхалися найкращі бійці боїв без правил, а також боксери, аби позмагатися за титул турніру MMA Pro Ukraine.
За титул чемпіона України з боксу серед професіонерів у напівлегкій вазі змагалися Мішако Беселія і Владислав Мельник. Потужно вистоявши всі 10 раундів, перемогу за очками здобув черкащанин Мішако Беселія. У мене були тяжкі бої з панамцем, був тяжкий бой. Но этот бой тоже по-своему тяжелый, прошли все 10 раундов, парень молодой, сильный, и кто видел бой, тот понимает, что было нелегко. Я знал, что он молодой, будет идти выигрывать. Но в бою у меня были моменты, которые не получались, это сказалось. И из-за этого такой затяжной бой получился. А так, впрочем, бой был тяжелый, но довольно зрелищный. Я доволен. Черкасы лучше, они на все мои бои приезжают и очень большой командой поддерживают меня. Это очень приятно, это все слышно и довольно очень сильно нам мотивирует. Некоторые люди тебя в прессе уже называют черкасским Рокки. Как относишься к этому званию? Я, честно, акцент не делал на это, но это приятно. Рокки – это великий боксер, который не проигрывал. И он вошел в историю бокса, раз называет это, значит, уважает, как минимум, и мне это очень приятно. Для Мішако ця перемога є вже 18-ю поспіль на професійному рівні. Більше того, 12 із них він здобув достроково, але запевняє, що на цьому зупинятися не збирається. Дуже приємно, що ось у нас на Черкащині існують такі дійсно сильні люди, які виборюють перемогу і прославляють Черкащину. Але я знаю, що в нашому місті ще також є цікаві і також сильні люди, які патріотами. Це представники українського козацтва. Так, Вова? Так, вони, до речі, постійними гостями нашої студії, адже розповідають про свої події, про ті речі, які відбуваються, які вони організовуються, поїздки в АТО, неодноразові фестивалі патріотичні, заходи по відновленню історичної пам'яті. Роблять, в принципі, все, що повинна робити взагалі свідома українська особистість. І нещодавно у них у суботу. Це відбулася така подія, як Козацька Рада, аби вони підсумували, хто ж зробив більше, хто зробив що, до чого долучився і так далі. Тому що в нашій області взагалі було зроблено дуже багато чого. Це не один пам'ятник відкритий, відбудовані церкви. Тобто люди займаються такою великою соціальною роботою. А як саме це відбувалося, давайте подивимося далі, аби дізнатися, куди саме козаки планують їхати цього року, які найближчі заходи організовують навесні. За Україну! За честь! За славу! За народ! Трьохкратне! Будьмо! Чи зима, чи спека, представники українського козацтва працюють для національно-патріотичного виховання молоді. 2017 рік був насиченим на заходи, які організовували козаки. Постійні поїздки в зону проведення АТО з гуманітарним вантажем та інші. Саме тому 24 лютого козацька старшина обрала для проведення Козацької ради, аби підбити підсумки минулого року і спланувати роботу на 2018 рік. Наші представники в різних районах нашої області проводили різноманітні заходи в закладах освіти, в університетах, в школах. Також велика роль наших козаків відбувалася в плані відродження історичної справедливості. Це відбудова пам'ятників козацької давнини. Також на сьогоднішній день пріоритетним завданням для нас було підтримка Збройних сил України, тобто волонтерська діяльність. В цьому напрямку також всі наші представники активно долучалися до підтримки Збройних сил України. Збирали, відвозили і продовжують цю роботу робити. І тому і в планах, які ми сьогодні будемо будувати, також не зупинятися, а продовжувати цю роботу. Також напрямки нашої діяльності є відродження Української православної церкви, розбудова
українських церков, підтримка українських церків. Віталій каже, що усі підрозділи були активними минулого року. Однак вважає, що необхідно відзначити Уманський кіш, за підтримки якого була проведена робота з організації патріотичного фестивалю. Також козацьку сотню імені Петра Дорошенка. Кіш вже працює біля 4 років, і ми сама така більш активна сотня нашого українського козацтва, краєутворення. Да, і ми приймаємо саму активну участь у цих заходах, які проводяться в області, в Україні, ну, а саме безпосередньо в нас у Руській Поляні. Ми надаємо дуже велику допомогу громаді села. Козаки у громадському групуванні похоронні правопорядку, козаки приймають саму активну участь у зборі гуманітарної допомоги. Ми, козаки, ну, в першу чергу, що ми прийняли таку активність у побудові відкритті церкви Української православної церкви, Київського патріархату. Я надав поки тимчасово батьківський будинок для церкви, і ми розпочинаємо будувати нову церкву, яка буде досить, я думаю, що буде така центральна у селі. І, козаки там і в хорі в церковному співають, і в Руськополянському хорі приймають участь. Ну, безпосередньо живим життям, активним життям, яких потребує зараз сучасність. Ще один осередок, який завжди є активним, це Тернопільська козацька сотня. Адже наші земляки не лише діють у Черкаській області, але й прославляють рідний край на всю країну. Хотів би наголосити на те, що дійсно у нас робота починається з першого дня навчання в школі з молоддю і завершується майже останнім днем серпня, тому що, як правило, всі наші учні приймають участь у всеукраїнській грі «Сокіл Жура». Це така патріотична гра, яка проводиться кожного року. Вона проходить певні етапи районного, обласного і всеукраїнського масштабу. Хотів би зазначити, що дійсно саме наша команда є флагманом цієї гри, тому що 5 років поспіль ми займаємо не тільки обласні першості, а і участвуємо в всеукраїнських змаганнях. І дійсно в минулому році, 17-му, ми побували в місті Харкові, де проводився третій етап. По рейтингу наша команда, яка захищала Черкаську область, а саме і наше Черкаське краєве товариство українського козацтва, зайняло перше місце в Україні. Останні роки ми завжди приймаємо участь і завойовуємо грамоти, медалі, кубки саме у цій грі. Повертаємося до нашої студії, будемо поступово завершувати нашу програму, адже ми сьогодні розповімо доволі таки багато цікавих речей. Спортивний і драйвовий видався цей ефір. Сподіваємося, що на цій спортивній хвилі він віднесе холодну зиму і принесе нам завтра теплу весну. Діна, що у нас буде завтра в ефірі? Ну, насамперед, завтра 1 березня, тож завтра ми вже будемо зустрічати весну, запрошувати до нас. І причому ми будемо зустрічати не одні в студії. До нас завітають пухнастики, наші котики, адже завтра відзначається Всесвітній день котиків. Тож, друзі, обов'язково дочекайтеся, макайте нас завтра о 7:00. Програма «Доброго ранку Черкащина» буде, як завжди, дивувати вас цікавою та корисною інформацією. Буде весело, цікаво і драйвово. Зустрінемось. Я чекав тебе цілою вічність, я шукав тебе майже життя, випробовував тіло на міцність, а душею хотів каяття. Я співаючи дихав тобою, лиш у сні я тебе зустрічав. Там я брав твою руку своєю рукою і люблю на весь світ я кричав. Твоїх очей полонив мене, полонений я, п'янки щу ночей полонила ти, полонений я, світ твоїх очей полонила ти, полонила ти, полонила ти, полонений я.